Остання кризисна ситуація, яка виникла у нас з банком «Аркада» і фінансуванням будівництва, виникла не вчора, не позавчора, а декілька років тому. В тому числі, приймаючи до уваги, то недосконале законодавство, яке у нас зараз в країні діє. Тому я погоджуюсь з головою Національного банку, я вдячний депутатам, особисто Альоні Шуляк і іншим, які зараз запропонували законопроект, який унеможливить таке явище, щоб надалі такого не було. Зараз ми маємо меморандум, к якому ми йшли теж не місяць, не два, більш ніж рік, по-моєму, так? Більш ніж рік тому президент Зеленський зібрав нас майже в такому ж колі, і ми визначились, хто що робить. Сьогодні ми маємо меморандум, який вже ми заздалегідь підписали. Я хочу тим, хто бачить цю трансляцію, показати, що воно вже підписано і вже тут є відповідні, як кажуть, мокрі печатки з підписями. І ми не кажемо, що ми строїли, наконець построїли. Ми кажемо, що питання принципово вирішено. Ми бачимо путь вирішення цього питання. Як зробити так, щоб ошукані вкладники патріотики на Азорах, патріотики та Євріки отримали відшкодування і отримали свої приміщення. Але ще потрібен час, щоб це виконати. І наше завдання в тому числі полягає в тому, щоб контролювати виконання цього меморандуму. А щодо недобропорядних працівників з Аркади, які довели до такого стану, то ми цим питанням займаємося, вже є попередні висновки, але по матеріалам слідства ще буде публічна інформація, яку ми будемо доводити до суспільства.